На домашньому майданчику баскетболістки Франківськ ПНУ здобули перемогу над аутсайдерами змагань – Вінницькими блискавками – у жіночій баскетбольній суперлізі. Якісну гру продемонстрував молодий склад команди, чого не скажеш про попередню гру із рівненською командою, від якої зазнали поразки. Реабілітувалися вже у першій четверті останньої гри. Франківчанки вирвались вперед із рахунком 28-4. Маленькі результати є, тому, в принципі, завжди приємно перемагати. І, скажімо так, на психологічній ноті готуємося далі до плей-офф. Ми виходимо на Львів, на команду Львова, будемо розбирати, робити відео, скаутинг, готуватись до команди. За підсумками регулярного чемпіонату франківчанки посіли третє місце із фінальним рахунком 92-59. Своїми результатами зізнаються задоволені. Відтак з бойовим настроєм готуються до наступної гри. Закінчили так, як і хотіли, того далі більше. Далі починається плей-офф, а тепер потрібно побіждати. Команда непроста, так як ви бачили, ми одну гру програли, там одну виграли, тому розслаблятися нам нікуди. 17 квітня івано-франківські баскетболістки виборюватимуть першість у львівських суперників. Уже на їхньому полі. Віра Ковцун, Мирон Василик. Новини на Вежі.